Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. В Миколаєві відзначили День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. В Миколаївській області підтверджено 22 нових випадки коронавірусної хвороби. На Миколаївщині триває сезон активності укусів кліщами. В Миколаєві запалили свічки та помолилися в пам'ять про депортованих та загиблих кримських татар. Сьогодні 76-та річниця депортації кримсько-татарського народу. Ми скорбимо з усім своїм народом і пам'ятаємо цю дату. Сьогодні весь світ відзначає цю трагічну дату і кожен по-своєму. В Криму не дозволено. Вони просто роблять автопробіги. Хтось передає стрічку пам'яті, хтось свічки пам'яті. У нас зародилася така традиція – запали свічку пам'яті в своєму серці. І ось вже п'ятий рік ми це робимо тут, в Миколаєві. Я вперше на такому заході, ніколи не була. Чому вирішили прийти? Підтримати прийшли. Мій чоловік 5 років був в Криму, був багато з ким знайомий. Вирішили прийти висловити вдячність. Так, в якомусь розумінні. Так, перетинається з нами. В Миколаївській області підтверджено 22 нових випадки інфікування COVID-19. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Станом на сьогодні у нас вже 262 нових випадки, що в порівнянні з минулою добою на 22 випадки більше. Значним чином у нас змінилася ситуація в Радіївському районі. Там на 19 осіб стало більше. Також в Кривозерському районі виявлено 3 нові особи. Не зареєстровано нових летальних випадків, а також нових людей, що одужали за цю добу, у нас немає. Прокоментувати ситуацію у Врадіївському районі щодо заходів безпеки та інших можливих обмежень, виконуючий обов'язки голови Врадіївської районної державної адміністрації Василь Кравченко відмовився. Також в штабі із протидії коронавірусу розповіли про позитивну тенденцію одужання хворих на COVID-19. Найбільша кількість одужавших у нас в Доманівському районі, там 34 особи. Далі в нас іде Вознесенськ, там 14 осіб, в Миколаєві 9, в Южноукраїнську 5, в Радіївці 2, в Кам'янківському районі 1 особа, в Арбудинському районі 5, в місті Первомайськ також 5, в Снігурівці 1 особа, в Новодеському районі 5. Начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Павло Георгієв сказав, що майже 6-700 мільйонів гривень отримали медичні заклади першої хвилі області на виплату заробітних плат медичним працівникам, які залучені до ліквідації епідемії та здійснення заходів із запобігання поширенню COVID-19. З них 2 мільйона гривень перераховано до Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб. Головна лікарка Світлана Федорова говорить, гроші отримали, але їх не вистачить, щоб виплатити заробітну платню всім працівникам закладу в травні. За рахунок субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетом, на здійснення підтримки окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я передбачено асигнування в сумі 3 млн 83 000 гривень. Це теж на наш обласний центр лікування інфекційних хвороб. Ці кошти розподілені Кабінетом міністрів в травні місяці 2 мільйона і 1 млн 83 000 гривень на червень. 14 травня кошти перераховані до установ. Ще лікарня
заключила, має договір з Національною службою здоров'я, і там щомісячний там обсяг фінансів у них є, але ми, управління охорони здоров'я, не являємося стороною цього договору. 2 мільйони ми, які повинні були, ми перерахували на заклад, і заклад отримує ще якусь суму з Національної служби здоров'я. І заклад повинен заключити договор з НСЗУ на пакет COVID. Там теж буде якась сума. І знов те ж саме, ми не являємося стороною, ми не є стороною договору. Виплати за травень є 2 мільйони. Це ті, що ця субвенція, чи не субвенція, чи рішення облради, Бог його знає, 2 мільйони. Плюс 600 тисяч за рахунок НСЗУ є. І плюс 1 500 000 я зекономила в квітні. Ітого вважаємо. 2 плюс 1 500 000, 3 500 плюс 600, це 400. Тобто додатково мені потрібно 1 900 000, щоб виплатити повністю зарплату. Для зарплатні на травень, щоб ви розуміли, мені потрібно 5,5 мільйонів. Я знаю, що на сьогодні мені не вистачає 1 900 000 гривень на зарплату на травень. Їх не вистачає, де їх взяти, я не знаю. Управління з цього приводу не знає, що робити. І я не знаю. Мені знову потрібно чи на сесію йти, чи президенту писати, чи я не знаю, що робити. На черві. Управління взагалі каже, ну чекай, може буде, ніякий пакет нам на травень не підписали, ніякий ковід. Це заморозиться від цього пакету, він не збирається його підписувати. А на червень мені, виходить, разом, от у мене 1 900 000 треба на травень, і не, господи, на червень там ті ж 5,5 мільйона, так у мене взагалі є всього 1 000 000. Ми платимо за готовність закладу. Тобто, в незалежності від того, чи є в цьому закладі пацієнти і скільки їх, він, заклад, отримує від нас аванс і отримує в кінці місяцю повну оплату. За рахунок авансу заклад зможе придбати всі необхідні ліки, підготуватися і, звичайно, сплачувати заробітну платню з урахуванням всіх гарантій, які були надані урядом, про 300%, з урахуванням в кожний з цих пакетів включена ця гарантія, для того, щоб заклад був готовий прийняти хворих на коронавірус. Непомітні, але небезпечні. На Миколаївщині триває сезон активності укусів кліщами. Що варто знати та як уберегтися від паразитів? Далі у матеріалі. Жителька Миколаєва Олена Алексєєва розповідає, другий рік поспіль наприкінці весни після відпочинку на природі помічає на собі кліщів. Позбавляється в домашніх умовах, адже майже одразу помічає паразита, тому до лікаря не звертається. Я якраз недавно була на рибалці зі своїми друзями, приїхала додому і в себе на нозі знайшла цього друга. Мені вже знаходили цього кліща, і я вже знала, як з ними боротися. Тому я не стала звертатися до лікаря, я сама в домашніх умовах, подивившись відео в інтернеті, як це робити, сама його без проблем витащила. Домашні тварини є, але ми його на вулиці не випускаємо, тому кліщів у нього поки не знаходили. Треба більше захисту до своєї шкіри, і тому треба і штани трохи длінніші, і звертати увагу частіше на такі речі. Піки активності щороку припадають на квітень-травень та серпень-вересень. Ці невеликі комахи можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань. Говорить Олександр Ігнатенков, заступник директора державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. На сьогодні ми відмічаємо, що у нас зараз відбувається пік активності кліщів. Це, в першу чергу, пов'язано з тим, що потепліло, зараз пройшли дощики ще, кліщі активізувалися, і вони, скажімо так, нападають на людей, присмоктуються. Наша територія, вона давно ендемічна по бореліозам, по хворобі Лайма, і також реєструються і кліщеві енцефаліти. Тому кліщі саме є переносниками цих захворювань. Є від чого переживати. От, хвороба справді така дуже підступна, тому що інкубаційний період може тягнутися до 6-8 місяців, і людина може забути, що в неї в теплий період року було присмоктування кліща,
Потім починається якісь температура, ломки в суставах, суглобах, таке інше. Вона починає себе погано почувати, а зв'язати, що це саме бореліоз, досить таки важко. Будь-які насадження. Трава – місця, де найчастіше ховаються комахи. Кліщі є і в міських парках, і просто на газонах. Кліщ, він не ганяється за людиною, за твариною. Він сидить або в високій траві, або на кущах. І людина, саме проходячи повз траву цю високу або повз куща, кліщ на неї падає. Тоді вже шукає, де присмоктатися. Від того, як він потрапив на одяг і до присмоктування, може пройти до 12-15 годин, поки він добереться до того місця, де він собі знайде місце присмоктатися. Як правило, це відбувається в місцях, там, де максимально підходять до поверхні судини, тобто там, де сама тонка шкіра і там, де кровонасиченість найбільша. Так він живе, їсть він кров. Якщо людина пробує сама викрутити того кліща, то голова лишається в тілі. Потім все рівно треба звертатися до лікаря. Якщо намазати маслом, кліщ задихається сідно, лишається в тілі. Тому в разі присмоктування кліща тут однозначно необхідно звертатися за медичною допомогою до лікаря. Паразитують кліщі і на тваринах. Ризики мінімальні, тільки якщо кіт або собака знаходяться вдома та не контактують з іншими тваринами. Досить профілактично обробляти тварин спеціальними препаратами. Це можуть бути краплі в холку або таблетки від кліщів. Використовують такі препарати. Ще нашийники є хороші, але, як правило, хороші нашийники від бліх і кліщів, вони досить дорогі. Тому частіше використовують краплі в холку і таблетки. Майже всі препарати діють протягом 30 днів. Є препарати, які діють 3 місяці, але їх рідше використовують. Всяких там щеплень і уколів від кліщів не буває. Кліщі можуть переносити різні кровопаразитальні захворювання. Але, якщо чесно, це актуальніше для північніших регіонів країни. У нашому регіоні вони не так поширені, рідше зустрічаються, скоріше, як виняток. У Миколаєві паркова зона від кліщів не обробляється. Достатньо скосити траву та підрізати дерева. Аби вберегти себе від кліща, лікарі радять. Обов'язково одягніть кепку, панамку, косинку тощо. Кожні 2 години прогулянки оглядайте себе, дітей і тварин, аби виявити кліщів. Особливо ретельно обстежуйте ділянки тіла, покриті волоссям. Місця для привалів на природі звільняйте від сухої трави, гілок, хмизу в радіусі 20-25 метрів. Перевіряйте речі, які зняли з себе та принесли з прогулянки, підстилки, сумки тощо. Оглядайте себе, дітей та тварин після відпочинку. Ніна Булах, Сергій Коропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. В Миколаєві рятувальники гасили пожежу в приміщенні, де зберігались кисневі балони. Про це розповіла речниця Головного управління Державної служби з надзвичайної ситуації у Миколаївській області Ілляна Пацюк. Сьогодні, 18 травня, о 4:10 на лінію 101 повідомили про пожежу на вулиці Старофортечній міста Миколаєва. Туди направили 3 та 4 відділення державних пожежно-рятувальних частин та чергову зміну оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Прибувши, з'ясували, що горіння виникло в складському приміщенні, в якому зберігались кисневі балони. Вогонь знищив покрівлю та дроти електромережі на площі 10 квадратних метрів. О 4:27 пожежу локалізували, ще за 10 хвилин ліквідували. Її причина наразі встановлюється. Балони під час пожежі не здетонували. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам мирного вечора. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.